17 листопада «Суспільне мовлення» оголосило шортлист національного відбору на участь у пісенному конкурсі «Євробачення-2023». Ми продовжуємо знайомити вас із фіналістами. Сьогодні розкажемо про музиканта, скрипаля і композитора Мойсея. Українцям він відомий за відео, на якому грає на скрипці у вирві від російської ракети. Музикант записує кавери та викладає їх у соцмережах. Деякі популярні відео з Тік-Току пропонуємо переглянути далі. Нині співак служить у лавах Збройних сил України, де також продовжує улюблену справу. А Мойсей з нами на зв'язку. Вітаю вас. Добрий вечір, вітаю вас. Дуже радий вас бачити. Навзаєм. У соцмережах викликають щире захоплення відео, де військовий грає на скрипці у вирвах від снарядів. До 24 лютого ви писали подібні відео в різних локаціях. Це можна побачити в вашому інстаграмі, як вуличний музикант. У який момент ви відчули потребу записати відео саме на полі бою і опублікувати його? Я просто цей відос дуже давно не бачив, я аж задивився. В нас є можливість переглянути його разом з вами. І, зокрема, от якщо говорити про ось ці нові відео, так, це відео архівні 20-го року, якщо не помиляюся. А в 22-му році з'явилися вже нові на полі бою у вирвах. Що викликало ось це бажання їх писати? Дивіться, все почалося з того, що ми поїхали до хлопців на початку ще війни. Я зіграв гімн України і хотів таким чином підтримати людей, показати, що все добре, і бути на коннекті з людьми, і виклав мережу. Потім є відео там, де я просто почуття до дівчини свої показував. Я дуже сумував за дівчиною і вирішив, що поки в мене є можливість, я можу зіграти якусь композицію для неї і показати свої почуття. Постійно це якась різна причина. Це просто бажання, і коли я бачу можливість, я просто використовую. Наприклад, у вирві з машиною ми їхали до Бахмуту, і просто по дорозі це побачили, буквально проїздом. І ми зупинилися на хвилину. Я слухав якраз цю композицію, яку там грав в навушниках. І я вирішив, що я повинен її зупинитись і швидко зіграти. Попросив хлопців підзняти і викласти. Взагалі, я наскільки розумію, то побратими, вони вже нормально сприймають цей процес, що ви можете попросити так, тримай телефон, я зараз буду грати, зніми це треба. Так, вони вже звикли, але це так рідко буває, там загалом за весь час війни я там 10 відео десь зміг зробити, тому що це достатньо важко. Взагалі, от своєю історією ви демонструєте вкотре кожному українцеві, кожній українці, що військові Збройних сил України – це не просто супергерої-захисники, а це реальні люди, які в мирному житті можуть писати, співати, грати, годувати. А зараз ви захищаєте Україну. Але все ж вся ця любов до музики, вона не припиняється. І взагалі, от побратими і посестри, як вони сприйняли ось цю новину, що ви увійшли до фіналу нацвідбору та й взагалі подали заявку? Та я насправді сам такий вдячний Богу. Я прокидаюся кожен ранок і думаю, Боже, яке щастя, що в мене є така можливість. Тому що, розумієте, для музиканта ще в такий час заспівати і показати свою авторську творчість людям, це дуже багато чого коштує. Тому я дуже, для мене це чудо. Я сам здивований до сих пір. А побратими мої друзі, вони всі допомагають. Тобто, дуже тяжко бути на службі і щось робити із творчістю, але побратими підтримують, допомагають, завжди кажуть, якщо щось потрібно,
Мойсей, кажи, ми тобі все зробимо, все допоможемо. От дуже дуже класно приймають мене. Надійне плече – це завжди надійне плече. Що ти додаси? А взагалі, після оголошення так фіналістів нацвідбору у соцмережах почали писати про вашу співпрацю із Дмитром Шуровим. Сам же Дмитро в інтерв'ю нашій програмі казав, що особисто запрошував багатьох артистів до нацвідбору. Це саме Дмитро Шуров змотивував піти вас на Євробачення після ось, можливо, цього виступу. Ой, ще одне відео, я так давно його бачив. Можемо подивитися. Браво вкотре разом із аудиторією, яка слухала на цьому відео. Тож, якщо говорити про тандем ваш із Дмитром Шуровим, так, то коли виникло цей тандем взагалі, і чи він, можливо, змотивував подати заявку на Євробачення? Я, до речі, вам розкажу, це не менш чудо, ніж зараз, тому що, ну, реально, це все чудеса, які просто... Так виходить, десь навесні я виперся просто на сцену, коли пересікся з ним у військовому шпиталі. А розумієте, в мене як інструменталіста, як музиканта, ну це просто піанобой, це найвища така ланка в Україні, в шоу-бізнесі українському. Я захоплююсь його творчістю, бо це суперінструменталіст, це супермузикант. І для мене, я такий думаю, Боже, яке було б щастя, якщо б я міг би з ним зіграти разом. Колись, може бути, після війни, чи просто, може, хоча б в онлайні, чи щось може чимось допомогти, десь підіграти на скрипці. І я підійшов і просто йому сказав, що для мене буде за щастя, якщо колись це буде можливо. А він каже, так а що ти, бери скрипку. Каже, в тебе вона поруч. Я кажу, звичайно, поруч, вона завжди поруч. Я взяв скрипку, просто випорся на сцену, і ми без репетиції, 5 хвилин знайомі, просто зіграли цю композицію «Алілуя» Леонарда Коена. І якось воно так вийшло, все дуже гарно, людям сподобалось. Всі кажуть, о, круто, зіграйте ще. Потім нас от запросили на цей виступ, який ви тільки що вмикали. І загалом, кожен раз, коли я мав можливість зіграти для військових, тому що Дмитро, він більше, напевно, вже більше 100 концертів для військових дав. І в деяких, мені, слава Богу, теж пощастило з ним побути. Це ж ейфорія просто для мене, ще хоча б раз з ним зіграти. А взагалі, от Дмитро нам так під час інтерв'ю казав, що він часто спілкувався із молодими артистами, нішовими артистами, невідомими, можливо, навіть артистами для українців. Підтримував психологічно і казав, так, треба, пиши, подавай заявку. Тут була така мотивація для того, щоб все ж подати цю заявку і взяти участь у Євробаченні? Ну, я сам спробував просто. Дивіться, в мене так вийшло, що в якийсь момент... Це було чи наприкінці серпня, я можу глянути на диктофоні, коли я писав цю пісню. Я написав цю пісню буквально там за півгодини у своєму бункері. Більшість відео, які ви бачили, це вони в цьому бункері. Я туди час від часу приходжу для того, щоб відволіктися, трошки позайматися музикою. І там я її написав. І потім дізнався про те, що можна подати заявку на нацвідбір. І потім ще виявилось, що Дмитро Шуров займається, я так розумію, як музичний продюсер. Як музичний продюсер. Доля дарує шанси, насправді. І ми на вашому прикладі бачимо, як воно складається ідеально. Тому, насправді, зараз не можна оголошувати навіть фрагмент пісні, так? Але загалом, про що ця пісня написана у бункері? Так.
було деяке накопичення за певний час побуття буття на фронті, накопичення емоцій і певних переживань. Просто багато дуже історії, дуже багато переживань з приводу фронту і хлопців, і загалом подій, які відбуваються. І, звичайно, мені я їх виплескую, коли виступаю перед хлопцями. Коли ми просто збираємось, я граю на скрипці. Це дуже мені допомагає, тому що я бачу, вони радіють, я від цього радію. І такий взаємообмін у нас. Але є такі емоції, які накопичуються, і вони тримаються всередині. Я намагаюся з ними боротися, щоб не опускати руки. І в цьому бункері в якийсь момент я просто написав цю пісню, того, що цих емоцій було занадто багато. І мені треба було кудись їх виплеснути. І якось так воно... І я ніколи текст не писав, я ніколи... Мені було завжди зручно зіграти на скрипці і перенести це в мелодії. Але просто вона написалася, я не був впевнений, що я взагалі здатний на таке. От, я її написав і спробував зробити. Для того, щоб подати на... І, звісно, мені як музиканту дуже захотілося, щоб люди її почули. І Євробачення – це супер подія, яка дає таку можливість. Заспівати саме авторську пісню. Я впевнений, що така можливість буде вже 100%, оскільки ви в фіналі нацвідбору, і вже на початку грудня ми почуємо пісню, а зокрема потім і побачимо вас у фіналі. І я сподіваюся, що ваша аудиторія, ваші фанати, ті, хто дивляться у соцмережах, теж будуть підтримувати. Я щиро вдячний вам як захисникові України і щиро вдячний як приємному співрозмовнику. Чекатимемо на презентацію пісні, мав розмову зі співаком та композитором Моїсеєм. Також нагадаю, що на початку грудня Суспільний мовник представить усі пісні фіналістів.